Любов у повітрі. На календарі 14 лютого – це свято для закоханих і непростий день для працівників РАЦУ. Бо ж охочих побратися саме сьогодні чимало. Тому церемоні-майстри працюють у посиленому режимі. Скільки пар у Чернівцях нині стали під вінець, розкаже Діана Бубряк. Сьогодні весь світ заполонили ці милі валентинки у вигляді серця. Закохані обмінюються ними, дарують один одному подарунки та поцілунки. А ті, хто твердо вірять у свої почуття, одягають на безіменний палець обручки та назавжди поєднують свої долі. Тремтячі руки, схвильовані погляди та золоті обручки. Вже от-от Степан та Вікторія стануть чоловіком та дружиною. Чи зміг би Степан бути чоловіком для Вікторії? Так, дякую. Чи згідна ви, Вікторія, бути дружиною для Степана? Ще з перших хвилин знайомства вони знали, що будуть йти однією життєвою стежкою. Бо ж кохання зародилося в їхніх серцях одразу після першої зустрічі. Пішов дощ, я це пам'ятаю точно. І от була якась така погода, болото, і я вже навіть і не хотіла йти з ним на зустріч. Але якось так все склалося. Все в нас розбивалося, в принципі, досить швидко. Здавалося, от в той момент, я коли його побачила, я вже відчула, що це моя людина і що от хочеться бути саме з ним. Я приложив на каву, ми пішли на каву, сіли. Там я вже дивився на неї теж. Вона мені каже, що ти мене так дивишся. І кажу, не знаю, твої очі мені сподобалися. Безліч побачень, півтори року зустрічань, і от на безіменному пальці Вікторії засяяла обручка. Переживав. Я знав, що вона скаже «да». Стати подружжям закохані вирішили саме 14 лютого. Проте пара запевняє, неважливо, в який день йти під вінець. Головне – розуміння. От розуміти один одного і знати, що це твоя людина. Загалом ж у день закоханих у Чернівцях свої долі поєднала 21 пара. З них 6 скористалися проєктом «Шлюб за добу». Працівники Чернівецького РАЦУ кажуть, цього року бажаючих одружитися 14 лютого більше, аніж торік. Половину із них ми вже зареєстрували. Дуже хороший день, сьогодні день Святого Валентина, чудовий день. Відчувається, що люди готувалися до цього дня, вони мріяли, напевно, зареєструвати іменно в день закоханих. Та для деяких буковинських пар день Святого Валентина став чорним днем у сімейному календарі. Вже три пари подали сьогодні на розірвання шлюбу, але в них є місяць, і вони напротязі цього місяця мають шанс передумати і забрати цю заяву, припинити юридичну її дію. Або просто не з'явитися через місяць на розлучення. Та не дивлячись на подані заяви про розлучення, тих, хто поєднали долі в день закоханих, більше. А це означає, що в серцях буковинців кохання перемагає всі негаразди. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.